чуть ниже меня. Попа красивая. В принципе, все. Ум важен, но не так сильно. Ну, я не знаю, какая идеальность. Я со своей уже 45 лет, и вроде бы все идеально. Вот в августе будет 45 лет. Ну, блондиночка. А очи вот я что-то не посматривал. Вот. Нормальные очи. Ну, я считаю, что, по-перше, жінка повинна доброю бути. І вона повинна світитися, щоб мимо пройшов, як в той пісні. Така дівчинка пройшла, глазами слабо обожгла. У кожного є переваги, так. Да. Лично моє мнение, когда это будет брюнетка, може умна, може красива, і що ще, я не знаю. Наверное, темненька. Цвет глаз може карить. Как вы? Якщо вона красива внутрішня, то зовсім нема значення, блондинка вона чи брюнетка, висока чи низенька. Бо на кожного мужчину є свої параметри вкусу. Отак. От.